необхідність нашої зустрічі викликана, в першу чергу, зростанням кількості дорожньо-транспортних пригод, які відбуваються в поточному році, зокрема, особливо зростання ми фіксуємо, реєструємо і бачимо на протязі останніх літніх місяців. Коротко хочу навести статистичні дані та звернути увагу на найбільш резонансні дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися на дорогах Полтавщини останнім часом. Так, впродовж 7 місяців 2023 року на дорогах Полтавської області трапилося 533 дорожньо-транспортні пригоди з постраждалими. Для прикладу, для порівняння з минулими роками, у 2022 році було 377 таких пригод, а в 2021 році 559. В даних дорожньо-транспортних пригодах в поточному році травмувалося 677 осіб, у 2022 році 470, тобто ми бачимо, що відбувається суттєве зростання. В поточному році в дорожньо-транспортних пригодах загинуло 67 осіб. Для прикладу, в минулому році було 46. За фактами дорожньо-транспортних пригод слідчими підрозділами ГУНП Полтавської області розпочато досудове розслідування у 237 кримінальних провадженнях, що на 50 більше, ніж за аналогічний період минулого року. З них зі смертельними наслідками в поточному році скоєно 40 дорожньо-транспортних пригод, що на 4 більше, ніж за аналогічний період минулого року, але водночас слід зазначити, що незважаючи на майже рівну кількість дорожньо-транспортних пригод із загиблими, в указаних дорожньо-транспортних пригодах в поточному році на 21 особу більше загинуло. Слід зазначити також, що у 123 випадках потерпілими від дорожньо-транспортних пригод стали пішоходи. З них 116 травмовано та 16 загинуло. 37 дорожньо-транспортних пригод трапилися за участю велосипедистів. В них травмовано 32 особи та 6 осіб загинуло. Впродовж 23-го року слідчими підрозділами поліції Полтавщини до суду направлено 133 кримінальних проваджень вказаної категорії за скоєння саме дорожньо-транспортних пригод.